До яких поки що можуть бути претензії. Він входить в справу. Він буде 2-3 тижні визначатися з командою, що робити з топ-менеджментом, як на мене, його весь треба міняти. І поки що йому треба ні в якому разі не чіпати оце професійну ланку, яка там працює. Система газового транспорту – це не НАК «Нафтогаза», це оператор ГТС, а видобуток «Укргазвидобування» – це компанія «Укргазвидобування», ну, яка як працювала, так і працює. Сьогодні, наскільки я зрозумів, була дійсно атака саме на оцю газовидобувальну компанію «Укргазвидобування» на певні вузли, достатньо важливі. Поки що я, ну, точно не маю там Армагеддону, але слід очікувати потенційних ударів і по системі газовидобутку, і по системі газотранспортування України.